прощання із загиблими. У Дніпрі поховали тих, чиї серця зупинилися від рук Артемія Рябчука. Як покарають убивцю? У черзі до лікаря. Через стрімке поширення коронавірусу медики не встигають приймати недужих. Графіки розписані на тиждень, коли очікувати піку хвилі. Міст без власника. На Рівненщині чиновники не можуть відремонтувати переправу, бо вона нічийна. А споруда тим часом вже не придатна для користування. Що робити людям? Без апельсинів та мандаринів в Ізраїлі почали хворіти дерева. Що за вірус косить цитрусові та як його здолати? Про головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю! Планову перевірку боєготовності завершили. РФ забирають частину військ та авіації від українських кордонів. Таку інформацію оприлюднили сьогодні тамтешні ЗМІ. Вони посилаються на прес-службу Західного воєнного округу і уточнюють, тактичні навчання не припиняються. На передовій цієї доби було спокійно, жодного порушення режиму тиші не зафіксували. Якнайшвидше провести перемови нормандської четвірки домовилися президенти України та Франції. Напередодні Еммануель Макрон телефонував Володимиру Зеленському. Окрім активізації переговорного процесу щодо Донбасу, також обговорили зменшення напруги довкола українських кордонів. Зазначив, що перед розмовою з Зеленським Макрон провів телефонні переговори з Путіним. Вони тривали більше як годину. 60 діб арешту без права внесення застави. Вчора пізно ввечері суд визначився із запобіжним заходом для Артемія Рябчука. Армієць-строковик, нагадаю, розстріляв 10 людей, за життя 5, з них борються медики, 5 померло на місці. Сьогодні у Дніпрі попрощалися із загиблими, вшанувати пам'ять прийшли сотні людей. І наша Олена Мандалюк. Біля будинку культури машинобудівників військові вишикувались коридором. У кожного в руках гвоздики, поруч оркестр. Тут прощатимуться із загиблими на Південмаші. Жертвами стрільця стали 4 військових. Від рук товариша по службі загинув старший лейтенант Олександр Боганов. Йому було 34. Брав участь в ООС, пройшов Іловайський котел, побував у полоні. Після звільнення вступив до лав Нацгвардії. У військовій частині 30-21 проходив службу на посаді офіцера відділення роботи із особовим складом. Я з ним служив, ну, і в одній роті, і навіть з ним місці заступав в караул. Це був дуже хороший чоловік, і, повірте, він ніколи не мог зробити нікого. Никому нічого плохого. У нього залишилося, ну, 2 маленьких дітей. У нього недавно народився ребенок, дівчинка, повірте, це дуже, ну, мені навіть дуже тяжко говорити, повірте. Це був офіцер, ну, з великої букви, пам'ятаєте. Тобто таких людей, наверное, единиці. 27 січня зупинилося серце і старшого солдата Артема Левківського. Йому був 21 рік. На військово-строкову службу до Національної гвардії України його призвали торік у листопаді. У військовій частині він був кінологом. Жертвами стрільця став також молодший сержант Олександр Драган і старший солдат Леонід Черняк. Він наймолодший серед загиблих. У червні хлопцю мало виповнитися 20 років. Від кулі вбивці загинула і цивільна Віра Лебединець. У день трагедії вона чергувала на КПП. Да, вона поступила як настоящий. Він не проник через її пост. Да, не у нього був ключ, ключ вона не віддала. Як діяло, зараз складно сказати, тому що там камер немає. Ну, явно, що була боротьба і в результаті вона застрелила. 13 років прослужила на заводі, відстояла, груддю захистила вот это вот эту ситуацию. Единственная женщина лягла на линию солдат вместе с солдатами. За что? И она запрепятствовала, что он не вышел через центральный вход завода. Хорошая и мать любила, и сестрой, и дочка, и человека. Біля трун загиблих – родичі. Усю церемонію прощання вони не можуть стримати сльози. Для всіх людей це горе, звісно. Да. Провести в останню путь жертву розстрілу прийшли сотні людей. На церемонії прощання і міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, очільники міста та області. 3 військових з Херсонщини, ще один строкових, старший лейтенант Олександр Боганов, жив з родиною у Дніпрі. Місцева і Віра Лебединець. У неї залишилася 11-річна донька.
Помощь семье будет. Мы еще не определили, сколько, но помощь будет. І дочки, і сім'ї, всім буде. Поховали загиблих у містах, де вони жили. А в Дніпрі – другий день жалоби. Олена Меделюк, Роман Вишинов, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро. День пам'яті героїв Крут, полеглих в бою, сьогодні вшановує вся Україна. Крут – одна з трагічних сторінок нашої історії. Вояки ціною життя зупинили наступ та змінили перебіг історії. Як нині вшановували пам'ять українських героїв, розкажуть мої колеги. Урочистості розпочалися з самісінького ранку в столиці. Президент Володимир Зеленський разом з військовим керівництвом держави поклав квіти до пам'ятного хреста героям Крут. По обіді вшанувати пам'ять загиблих збираються і кияни біля станції метро «Арсенальна». Гей, дай нам волю, козаків! Аби наблизитись до події, учасники реконструювали костюми того часу. Одягають мундири, спорядження і зброю Першої світової війни. Після приготувань люди шикуються в колону і рушають під патріотичні пісні. Від Арсенальної хода прямує до Аскольдової могили. Бо саме тут тіла юних героїв, полеглих під Крутами, знайшли спокій у братському похованні. Вшанувати пам'ять героїв прийшли студенти, бійці ООС і медці. Вони дійсно зробили неймовірно. Вони зупинили, вони підірвали і дали можливість нашим дипломатам заключити ті угоди, де визнали нашу державу. Тому честь і слава. Якщо забудемо, знову програємо. Оце те, що ми прийшли сюди, щоб віддати їм шану. І сказати ще раз дякуємо вам за ті теплі серця і за ті речі, які ви зробили тоді 104 роки назад під бою під Крутами. Бою під Крутами 104 роки. 29 січня наступ на Київ стримали курсанти і студенти. Сили ворога були в рази більшими, та попри це тоді противник зазнав гідну відсіч. 27 студентів потрапили в полон, хлопців катували, а потім стратили. Завдяки мужності та відвазі бійців УНР підписали Брест-Литовський договір із країнами Четвертного Союзу. Її визнали самостійною державою, а армію республіки підтримали німецькі та австро-угорські війська. Василь Богайчик, Василь Миновщиков, подробиці, телеканал «Інтер». Британія цими днями згадує події кривавої неділі, коли 50 років тому британська армія розстріляла учасників мирної демонстрації в Північній Ірландії. Тоді, нагадаю, загинули 14 беззбройних людей, серед яких діти та священник. І хоч минув не один десяток років, рани тих подій і досі не загоїлися, а родичі загиблих так і не отримали відповіді на головні запитання. Чому, розкаже Світлана Чернецька. Лондон-Дері – одне з найбільших міст Північної Ірландії. Саме тут відбулася чи не найболючіша подія в історії регіону. Про криваву неділю тут згадки на кожному кроці. Це численні пам'ятники загиблим і картини на стінах будівель. Тієї неділі 15 тисяч людей вийшли на мітинг через новий закон. Влада дозволяла ув'язнювати підозрюваних без суду. Так намагалися покласти край напруженому конфлікту між націоналістами, які хотіли воз'єднання з Ірландією, та юніоністами, які прагнули залишитися у складі Великої Британії. Але дуже скоро мирна демонстрація переросла в жорстке протистояння. Солдати парашутного полку відкрили стрілянину по людях. 14 учасників маршу загинули, серед них неповнолітні та священник. Ще 12 зазнали поранень. Пан Макіган стояв із піднятими руками, спиною до солдатів на відстані 20-30 метрів. Із білою хустинкою, підведеними до гори руками та однаково отримав кулю в голову. Було очевидно, що він був беззбройний, він не становив загрози. Але попри свідчення очевидців, влада довгий час наполягала, стрілянина була виправданою. Це була відповідь на постріли з натовпу. Мовляв, серед протестувальників були озброєні націоналісти з ІРА, Ірландської республіканської армії. Така позиція ще більше загострила конфлікт у регіоні. Після сутичок ми зустріли групу молодих людей, і вони були такі розлючені. Я з ними тоді поговорив, але бачив, що вони мене не послухають, а полетять приєднуватися до ІРА. Саме так і стало.
Одним із них – Тоні Догерті. Йому було лише 9 років, коли під час кривавої неділі загинув батько. У лавах воєнізованого угруповання він заклав бомбу у віці 18 років. Вона не вибухнула, а хлопець відсидів за ґратами 4 роки. Я ні про що не шкодую, адже якщо порівняти мої дії з діями британських солдатів, які вчиняли звірства в криваву неділю, то те, що зробив я, відносно незначне. Я за свої дії відповів, а для солдатів не було ніяких наслідків. Лише через 40 років уряд попросив вибачення за події кривавої неділі. Те, що сталося кривавої неділі, було абсолютно невиправданим і не може бути виправдане нічим. Але навіть півстоліття по тому не зрозуміло, хто дав наказ стріляти по мирній демонстрації. Від звинувачень відхрещуються і армія, і уряд. Попри старання родичів, прокуратура досі не знайшла достатньо доказів проти десантників. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Показники коронавірусних інфікувань і далі зростають. 37 тисяч нових випадків за вчора. Це вже відчувають лікарі. На Черкащині медики працюють в безперервному режимі, а черга до сімейного лікаря на тиждень вперед. Наш Станіслав Кухарчук поспілкувався з лікарями всіх інстанцій. Які у них прогнози? Дивіться далі. Значить, 1 на 15. Ось так майже в ручному режимі пані Світлана записується на прийом до сімейного лікаря. Каже, до медиків зараз не пробитися. У черкаських поліклініках ажіотаж. Сьогодні на сьогодні навряд чи. Навряд чи. У мене ще за відділенням мій лікар через те, вона взагалі зайнята. 130/85. Лікарка Людмила Румянцева приймає пацієнта за пацієнтом. Розказує, такий наплив був лише на піку попередньої хвилі ковіду. Весь робочий графік лікарки зараз розписаний по хвилинах, вже на тиждень уперед. Наші явки сьогодні і вчорашній день, то це було дуже багато звернень, десь, мабуть, біля 40, да? Не враховуючи дзвінки. Дзвінки починаються з самого ранку і до пізнього вечора вони продовжуються. А це вже ковідне відділення Черкаської інфекційної лікарні. Тут медики теж фіксують різке зростання захворюваності. Завідувачка відділення Юлія Спаська каже, персонал ще не встиг відпочити від попередньої хвилі коронавірусу, як наближається чергова. За останній тиждень буквально ми спостерігаємо, ну, можна сказати, вже бурхливий підйом захворюваності на COVID-19, особливо серед дітей. Якщо раніше у нас діти поступали навіть не щоденно в попередню хвилю, то за останні днів 5 у нас щоденно 3-5 дітей поступають. Вікторія із сином потрапили до лікарні кілька днів тому. Жінка розповідає, спочатку захворів малюк, а за ним і вона з чоловіком. Симптоми у всієї сім'ї були однакові – біль у горлі, температура і шлункові розлади. І ми настільки в шокі, бо ми дуже цього боялися, і в липні місяці зробили 2 Файзера, це сама сильна вакцинація, що є на даний момент. У профільному управлінні обладміністрації констатують, Черкащина знову впевнено крокує до червоної зони. Показники красномовніші за будь-які прогнози. Будемо бачити, тому що ми бачимо, що ця хвиля дуже стрімко наростає. Враховуючи те, що 2 тижні тому у нас було, там, можливо, 100 осіб, це було багато, 80, 60 було. Сьогодні маємо 700 осіб за добу. За прогнозами медиків, ще тиждень-два і область досягне піку захворюваності. Тоді суворі карантинні обмеження будуть неминучими. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Знову онлайн. Страшне слово для батьків і вимушене для системи освіти. Бо поки регіони лише червоніють, профільне міністерство вже рекомендує навчальним закладам перейти на дистанційку. Наразі в такому форматі працюють майже 5 тисяч шкіл. І за постійними карантинами в Україні вже є цілий пласт учнів, які ніколи не знали, що таке освіта у шкільному класі. І сімейне навчання для них більш зрозуміла форма. Про них розкаже Ірина Розова. 9-річна Еліана ніколи не ходила до звичайної школи. Уже 3 роки дівчина навчається з дому. Не можу подовше поспати. Уроки починаються в 9, закінчуються в 11, в 12. Закінчується, мені це не подобається.
Еляна наймолодша в родині. Мама Олена каже, старші діти також закінчили домашню школу вже давно. Перевести дітей на хатнє навчання жінку змусив трагічний випадок. 2011-го старшу доньку Олени покусали собаки. Через шрами на обличчі дитина відмовилася ходити до школи. На моє удивлення, дівчинка стала вчитися краще намного, ніж коли вона вчилась в школі. Тим більше, це був 7 клас, додавалися такі предмети, як хімія, фізика, алгебра. У 2012 році ми забрали сина із школи, але тільки не по стану здоров'я, а вже якби, ми його оформили на дистанційну форму навчання. Проблеми булінгу чи карантинної дистанційки. У звичайній школі жінці незнайомі. В онлайн-класі дочки лише 6 учнів. Тож учителі приділяють кожній дитині достатньо уваги. У домашньому навчанні жінка бачить лише плюси. Я як мама поняла, що я економлю кучу своєї енергії в школу бігати туди-сюди, відвести, привезти дитину і так далі. Ребінок теж не в стресі, просипається, висипається не так рано, як потрібно. А так як я працюю з дому і вона вчиться вдома, то, звісно, всі процеси, там, їда і так далі, це все налажено у нас. Тобто у неї постійно є все. А психологи кажуть, добре навчаються в домашніх умовах лише ті діти, які вміють самостійно організуватися. Тайм-менеджмент – це якраз, якщо дитина перебуває в середовищі, де батьки можуть організувати свій власний день, свій графік, і дитина вчиться цьому у батьків. Тому що навіть якщо дитину відправити на курси, де будуть вчити якимось прийомам, лайфхакам, але вдома цього немає, тут повинні батьки бути в першу чергу прикладом для дитини, як бути відповідальною. Маленька Еліана запевняє, проблем із самоорганізацією немає. Вона навіть сама відповідає за домашні завдання та стежить за розкладом занять. Мама іноді вирішує там один урок пропустити, якщо це логіка, или какой-то самый легкий урок, который я очень знаю, но я разрешаю там поспать на следующем примере и быстро приготовиться к уроку. Да ну. Такое было. Утім, не менш важливою за освіту в розвитку дитини є й соціалізація, додають психологи. А це можливо тільки безпосередньо в середовищі однолітків. Під час спілкування з іншими людьми дитина розвиває свій емоційний інтелект. Вона вчиться щитувати емоційний стан, емоції іншої людини. Вона вчиться проявляти свої емоції, вона вчиться взаємодіяти, вона вчиться розуміти психологію іншої людини. Якщо дитина навчається вдома, то важливо, щоб десь вона могла добрати цей час спілкування з іншими дітьми. Це можуть бути певні гуртки. Сюди становись, тому тут посмачиш, покажуть рук. Еляна своїх однокласників бачить лише кілька разів на рік. Утім, друзів у дівчинки багато. У вільний час вона гуляє з подружками на подвір'ї, а ще 5 днів на тиждень ходить на танці. Смотрите, як я вмію. Ще донедавна в Україні діти могли навчатися за індивідуальною програмою лише за певних умов. А на тепер зарахування учня на будь-яку форму навчання не потребує додаткового узгодження від місцевих органів освіти. Тепер це є в законі, тобто це абсолютно законне право кожного батька організувати таке навчання для своєї дитини. Власне кажучи, ну і це нормально в демократичному суспільстві, коли, ну, в тому числі батьки, вони мають можливість обирати форму навчання для своєї дитини. І з кожним роком, додають у Міносвіти, кількість охочих навчатися поза шкільними стінами лише зростає. Ірина Розова, Олег Невідомський, Геннадій Нікінко. Подробиці телеканал Інтер. Ніякої готівки, тільки смартфон або картка. Діджиталізація дійшла до транспорту. Бондардепи проголосували у першому читанні законопроєкт, яким електронні квитки прирівнюються до паперових. Чи зручно це? У киян питала Валерія Коломієць, а також вона зібрала думки експертів, як ініціативу можна поліпшити. Будь-як, але не готівкою. Паперові гроші для проїзду в громадському транспорті більше не потрібні, бо ж розрахуватись тепер можна карткою киянина, додатком у смартфоні або ж пластиковою карткою «Київцифровий». А от придбати паперовий одноразовий квиток можна лише у касі. Ініціатива не нова. Тестують транспортний діджитал уже не перший рік. А цього тижня законопроєкт ухвалили в першому читанні. Законопроєкт має допомогти по факту відійти від тої форми, яка зараз є застаріла, і квитків, і електронних квитків, і переходити вже до умови належного функціонування автоматизованої системи оплати вартості проїзду і в міському, і у пасажирському транспорті. Кияни такими інноваціями переважно задоволені. Охоче прикладають свої картки та смартфони до зчитувальних приладів.
Кажуть, так платити зручніше, аніж готівкою. Мені якраз удобно телефоном, тому що я не люблю наличні гроші, і тому мені удобно якраз через телефон. Я користуюсь карткою «Київцифровий», вона відносно нова в мене, але зручніше набагато, ніж готівкою розплачуватись. Експерти ініціативу теж підтримують, але кажуть, законопроєкт потребує допрацювання. Бо ж Україна лише починає свій шлях діджиталізації. Нігде нету, ми не маємо сьогодні ні одного міста в країні, де масово, в повному об'ємі, так як це требує економіка і реальне положення речей в транспорті, нігде не внедрен електронний білет. Тому я виступаю, і профсоюзи виступають за те, щоб ми цю систему зробили системною на общенаціональному рівні. З єдиним банком, який буде обслуговувати і предоставляти карточки населенню. Чи дослухаються пропозиції депутати, побачимо вже під час другого читання. Валерія Коломієць, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер». Зруйнований та ще й нічийний – це про міст на Рівненщині. Ба більше, він вже не стоїть, а лежить у буквальному сенсі. І відремонтувати його ніхто не може, бо на паперах його просто не існує. А споруда, між тим, єдина дорога, якою селяни можуть дістатися до громадського транспорту. Що людям робити, питала у чиновників Сніжана Сидорук. Він вже на воді лежить, отам знизу де видно вже доски. Це міст через річку Стир між селами Млинок і Великі Телковичі. Дерев'яна переправа перед Новим роком просіла і нагадує американську гірку. Частина її лежить просто на кризі. Вода подмила шпали, да й він на бік зразу став, так. Потім вже і ця сторона звалилася. Великі дороги. Тілкович їду сюди на боргу, на базар, і ми туди їздимо до автобуса. Сергій Мельник іде аварійним мостом на маршрутку у Великі Телковичі. Навпрошки, туди 4 кілометри. У його рідне село Млинок громадський транспорт уже давно не їздить, бо немає дороги. Місцеві у розпачі. Кажуть, це було єдине сполучення з цивілізацією. По той бік річки в багатьох із них лишився сімейний лікар. Я от сьогодні просила, мені треба до лікаря, і я не можу заїхати. Я не знаю, куди мені їхати. Нема ні дороги, нема нічого. Абсолютно відрізаний від цивілізації. Об'їхати зруйновану переправу можна через сусідні села, кажуть селяни. Але це гак на десятки кілометрів суцільним бездоріжжям. Ми тут сюди, вже і в магазини щось таке, сюди, і Петрова сюди. Ми їдемо в Володимирець, зараз то 80 кілометрів, а то 33 кілометри. То я не знаю, вже нам буде складно привикати до нових обставин міст. Прямо у нас така життєва необхідність. Зараз міст перекритий. Щоб не сталося біди, його обгородили та забили дерев'яними палями. Машинам рух заборонили. А ще донедавна, розповідають місцеві, транспорту тут було стільки, що й не розминутися. Міст з'єднує дві громади – Зарічненську та Володимирецьку. 100 тисяч населення користується даним мостом. 40 кілометрів до Зарічного, 40 кілометрів до Вараша. Це єдина серединка, яка з'єднала таку велику кількість населення. Цю переправу звели коштом тутешнього мецената ще 7 років тому. Та мосту не вказує жоден навігатор. Він ніде на балансі не стоїть. Був побудований у зв'язку з навчаннями військових. Яким чином ми будемо його відремонтовувати, поки що невідомо. Якщо потрібно буде, і своїми коштами будемо відремонтовувати цей міст. Нині місцеві чиновники міскують, як привести споруду до ладу. Шукають кошти та ведуть перемовини з військовими, щоб ті переправу полагодили. Та в будь-якому разі мосту потрібен власник. Щоб цей міст все ж таки перейшов на баланс держави, на ОКБ, наприклад. Для чого? Перше, щоб коли він перейшов, вже б опікувалася б держава. І плюс цей маршрут став би офіційним. Бо ж і маршрутка на сьогодні не ходить. Поки ж дерев'яна конструкція дедалі просідає. І люди бояться, що переправа взагалі обвалиться. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. В Ізраїлі тим часом вирує нова інфекція. Ось тільки цього разу вона косить не людей, а дерева. І ситуація настільки серйозна, що через кілька років сільське господарство може залишитися без апельсинів та мандаринів. Антон Годліб з'ясовував, як можна побороти жовтого дракона. На вигляд ця істота зовсім не страшна. Такий собі крихітний жучок. Що може бути в ньому небезпечного? І називається начебто несерйозно. Азійська цитрусова листоблішка. Звучить зовсім невинно. Але це найнебезпечніший шкідник, який переносить хворобу цитрусових під назвою «жовтий дракон».
Ми виявили колонії цієї комахи в садах долини Хефер. Це дуже неприємна новина. І зараз ми терміново обстежуємо всі сади на території країни. Шукаємо інші осередки ураження. Цей локалізований. Ми обробляємо всі дерева отрутохімікатами. Неприємно, звісно, але інших засобів боротьби немає. Ця звістка просто шокувала фермерів та спеціалістів в Ізраїлі. Жовтий дракон або позеленення цитрусових хвороб для цих рослин смертельна. Своєрідна проказа апельсинів та мандаринів. А ці плоди є основою ізраїльського сільськогосподарського експорту фруктів. Якщо дерево вражене, то врятувати його неможливо. Упродовж 5 років воно гарантовано загине. Це при тому, що повноцінний урожай почне давати лише через 10 років після посадки. Важко уявити наші відчуття. Ми вкладаємо десятиліття та неабиякі зусилля, щоб виростити свої сади та довести їх до рівня рентабельності. Це неймовірно тяжко. Ми не боїмося обстрілів і терористів, навчилися боротися із посухою, але якийсь жучок, якого й оком на силу розглянеш, може просто поховати нашу працю. Джерело проникнення шкідника в Ізраїль наразі невідоме. Експерти припускають, що комахи чи їхні личинки могли потрапити до країни разом із контрабандними саджанцями цитрусових із країн, де жовтий дракон уже поширився. Це Північна та Південна Америка, Південно-Східна Азія та навіть Саудівська Аравія. 2005 року перші випадки захворювання рослин виявили в американському штаті Флорида. За 15 років виробництво апельсинів там упало на 2/3. Інфекція вразила майже всі цитрусові ферми штату. В Ізраїль зараз докладають титанічних зусиль, щоб такого не допустити. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Замерзлі з переламаними лапами та крилами. Буковинець рятує травмованих птахів. Для них навіть перебудував власний будинок. Зараз у зоозахисника під опікою лебідь, ворони і собака. Познайомилася з чоловіком і Ольга Лучик. Підмерзли трохи. Хороший, хороший. Ось цього красеня звати Мартін. Декілька днів тому Микола знайшов його на річці. У птаха були опущені крила, він погано рухався. Знадобилася допомога ветеринарів. Лебідь був дуже знесилений, майже нічого не їв, до того ж втрачав зір. Микола забрав пернатого до себе і взявся його рятувати. Так у Мартіна з'явився власний вольєр і друзі. Безпритульний пес Бім і дві ворони з перебитими крилами. Це молодий лебідь. На жаль, погано бачить, тобто він втрачає зір. Це може бути інфекційне. Інфекційні хвороби можуть бути травми голови. Активний шипун, вони шипуни, от він шипить, взяв. Тому треба з ним досить конкретно, чітко бив. Ось тут у нас такий вольєр є. Це такий пристосований вольєр, це вже не перший лебідь в цьому вольєрі. От. Хороший, хороший, хороший. Микола зауважує, попри травми, птах міцний, людей до себе не підпускає. Щоб його нагодувати, потрібно докласти чимало зусиль. Даємо дитячу кашу. От вона мультизвлакова, не молочна. Цей спеціально такий шланг для того, щоб дихальні шляхи не потрапляла їжа. Треба верхню частину дзьоба тримати, щоб він нижньою міг рухати і ковтати. Потихеньку вводимо кашу. От він її там ковтає, бачите, нижньою частиною дзьоба. В кашу додаємо ліки. Це не перший лебідь, якого виходжував Микола. Днями він випустив на волю птаха, якого лікував від пневмонії. Це тривало кілька тижнів. Ветеринари зробили знімок, сказали, що це запалення. Потім вже він почав їсти сам і потихеньку відійшов. Тепер, каже Микола, треба навідуватися до пернатого і підгодовувати смачним і корисним. Сім'я лебедів мешкає тут, на річці Прут. Однак часто люди самі того не знають, чи можуть їм нашкодити, неправильно підгодовуючи. Булки, печиво чи солодощі категорично заборонені. Ветеринари наполягають тільки зерно або взагалі не годувати. Дуже багато у нас згодовують хліба, часом не свіжого хліба навіть, тому багато птахів можуть, зокрема, через це хворіти. Найкраща їжа все ж таки зерно. Хлібобулочні вироби забивають їм волос, забивають їм кишково-шлунковий тракт, плюс паралельно там є дріжджі, які так само не є корисними. Волонтер радить, краще підгодовувати пшеницею, пшоном, навіть кукурудзою. Кидати корм можна у водойму, але не годувати птахів з рук. Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівці.
Українське кіно під корею закордонних критиків. Одразу дві стрічки отримали нагороду кінофестивалю «Санденс». За найкращу режисуру відзначено Марину Р. Горбач. Стрічка «Клондайк». Український фільм вперше був представлений у категорії «Світова художня кінодрама». До того ж, на фестивалі продемонстрували документальну стрічку «Будинок зі скалок». Над нею працювали Данія, Швеція, Фінляндія та Україна. Фільм переміг у категорії «Режисура». Такі новини у нас сьогодні. Більше, як завжди, на нашому сайті подробності.ua. Я з вами прощаюся і бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.